то в мене до вас запитання, чи часто ви допомагаєте перехожим? А якщо цей перехожець ще й іноземець, у якого вкрали гаманець, гроші, телефон, сьогодні я випробую цю роль на собі і перевіримо наших громадян на чуйність. Let's go! Перше ми зустрічаємо чоловіків. Здається, вони зрозуміли мене. До кінця, далеко і наліво. Left. Left? Да. Ця жінка і хотіла б допомогти, та англійської, на жаль, не знає. Кличе на допомогу молодого чоловіка. Дорога. Дорога. Перекресток. Yes. Три, ну, one, two, ага. Two. Там, де буде, світофор. Та я все одно нічого не розумію. І тут вони вирішили намалювати мені дорогу. Дуже чуйні люди. Ці молоді люди навіть провести мене готові. Молодці. Sorry, can you help me? Do you speak English? Please help. I wrote my documents for money. I can't go to police. Where I can find? Вхід пішов електронний перекладач. Цей чоловік допоміг. Прямо. Uh-huh. Через стріт. Стріт, yes. Великий, большой. А цей хлопець намагається усіма зусиллями допомогти і навіть пропонує відвести мене до поліцейського відділку. Ця подружня пара мене дуже розчулила, адже вони так хотіли мені допомогти. За гілі май мані? Я не розумію. За гілі, я говорю. Ні, при чому? Мані. Я не знаю. Їм було мене дуже шкода. Украли деньги? No. My money, my phone, my documents, everything. And now I won't go. Find police. Police. Допомагають всі гуртом. Отделение. Ленинскую, да. Покажите їй. Сказали слідувати за чоловіком. Він з щиросердечною наївністю хоче мені допомогти. Що, потеряла чоловіка? What you say? А, ти не те саме, не розумієш. З тобою. Go, поліція. О, yes. Пошли, це go. Що ж, результат експерименту. Наші люди дуже чуйні. Ніхто не відмовився допомогти. Пояснювали і допомагали, як могли. Як бачите, іноземець в нашому місті не пропаде. Правда, якщо в його питаннях буде звучати як мінімум два зрозумілих на слух слова на кшталт money та police.